Мої вітання. Кореспонденти Суспільного продовжують інформувати про події п'ятниці, 11 жовтня, в студії Оксана Страмнова. В Олександрівській загальноосвітній школі Білозерського району відкрили експозицію «Пам'ятаємо героїв АТО», присвячену загиблому воїну Максиму Жекову. На заході побувала наша Аліна Мокляк, вона готує сюжет до ефіру, а зараз про це коротко. Максим виділявся у класі принциповістю, готовність поступати своїм інтересам на користь товариства. До того ж, у будь-якій ситуації Максим легко знаходив вихід, був невиправним оптимістом. Вже змалку Максим покладався лише на себе, а для мами і молодшої сестрички Інни став опорою у всіх справах. Мама Світлана Юхимівна важко працювала, як всі жінки у селі. А ще позміна робота чергової медсестри в обласному диспансері. Весь вільний час вона присвячувала дітям, відмовляючи собі у всьому. Максимчику не було і 2 років, а він вже декламував всі ці казки. Особливо добре у нього виходило переказувати за картинками. Фантазія у малого була невичерпною. Виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Оберіг» Ігор Кравець розповів, це 7-ма експозиція «Пам'ятаємо героїв АТО» на Херсонщині. Перша це була 48-ма школа міста Херсону. Ми відкрили 2 нашим побратимам. Потім 56-та школа, перша гімназія, Дар'ївська школа і тепер Олександрівська школа. Плануємо відкрити ці експозиції у кожній школі, де загинули і навчалися наші дітей. Нагадаємо, Максим Жеков у червні 2014-го пішов добровольцем у батальйон патрульної служби міліції особливого призначення «Херсон». Загинув 26 серпня 2014 року під час боїв під Іловайськом. Указом президента України молодший лейтенант міліції Максим Жеков нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. А далі у випуску про таке. Його порівнюють з Тарасом Шевченком. В Херсонській обласній бібліотеці провели захід, присвячений осетинському письменнику Кості Хитагурову. Чемпіони Європи та світу – такими є результати вихованців Херсонського клубу з тхеквондо. А зараз про це та інше більш детальніше. Захід до 160-річчя від дня народження осетинського письменника Кости Хитагурова провели у Херсонській обласній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара. На ньому побували кореспонденти Суспільного. Стараєшся мене, коли я говорю тобі полушутливо, що я устав любити, устав страдати, любя. Організаторкою заходу стала Катерина Савченко, вчителька Херсонської загальноосвітньої школи номер 4, що носить ім'я письменника та розташована на вулиці Кости Хитагурова. Жінка говорить, що багато років вивчає біографію осетинського літератора. Коста Ливанович прожив тільки 47 років, так як Шевченко. Між іншим, коли я писала книжку «Золото нетлінної душі», я дослідила, Коста залишився у 2 роки. Сиротою Шевченко в 9 років. Той навчався в Академії мистецтв і Шевченко. Той відбував 10 років ув'язнення і той. Одним словом, 9 віг – це прямо містика. На захід прийшли представники осетинської діаспори у Херсоні та Запоріжжі. Більш величної людини, ніж Коста, в Осетії немає. Тому, коли святкують його день народження, і організаторкою є Катерина Савченко, вона для мене як друга мати. Я її дуже люблю. Вона написала книгу про Коста Хитагурова «Золото нетленної душі». Херсон, Коста, портрет Заура, з Дніпру спустився горний мір, звучить козацька бандура, а кажеться Ірон Фандир. Кілька віршів та телепрограму Кості Хитагурову присвятив херсонський письменник і журналіст Анатолій Марущак. Він тяжко жив. І це для телевізійників якби також ще такий момент, який, як не дивно, надихає. Тому що така доля, яка була у нього, така складна, така важка, з нерозділеним коханням, з самотністю,
це все якби просилося на екран. І тому і ми створили тоді групу, і цей фільм, він був представлений в Ужгороді, високо оцінений. Перекладами віршів осетинського письменника займається Олег Олексюк. Осетинська громада доручила мені перекласти кілька його творів із безсмертного, із безсмертної збірки «Ірон Фандир». Це своєрідний кобзар осетинів. І от зараз працюю над цим. Матеріали про Косту Хитагурова та його твори можна знайти у науково-краєзнавчому відділі обласної книгозбірні, розказала Оксана Токовило. Хочеться показати значення творчості Кости Хитагурова, що його не забувають херсонці, що про нього пам'ятають, вивчають його творчість. І, якщо чесно, пишаються тим, що нехай рік, але людина, яку порівнюють з Тарасом Шевченка, саме в осетинській літературі, пробув у Херсоні. Оксана Стремнова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Військово-патріотичну спортивну гру творці майбутнього провели на базі Великокопанівського лісництва. Хто переміг, знає Анна Коробова. Товариші військовий керівник, загін! Український отаман! Наш девіз! Ми усі! Одна родина! Ми! Єдина Україна! Ми сім'я! Одна єдина! Слався! Ненька Україна! Сім команд, понад 200 учасників з Олешківського, Каланчацького і Голопристинського районів беруть участь у спортивній грі. Про мету заходу розповів його засновник Сергій Мінінков. Випрацювати у дітей колективізм. Розумієте, нема, у нас зараз немає такої колективної роботи, команди, командної роботи. Все якось у нас кожен за себе. В зв'язку з тим, що в інтернеті, в телефонах, а так бачите, і на природу виїхали, і поспілкувалися, і позмагалися. Учасники змагань боролися за перемогу у 14 номінаціях. Старалися. Ми дуже багато проводили часу на тренуваннях. У нас уроки вже все, у нас тільки тренування, нам треба вибрати перше місце. У команді українські отамани, 14 учасників. Данила Батура наймолодший, йому 12. У віджимання він лідирує. Я на першому місці віджався 65 разів. Учасники військово-патріотичних ігор розбили наметове містечко. Біля кожного намету – стіл з національними стравами, українська атрибутика, власна символіка. Поки хлопці змагаються, дівчата куховарять. А наші хлопці-чемпіони змагаються за перше місце. Будемо готувати козацьку юшку. Картопля козацька, м'ясо козацьке, морковка, цибулька. На обід після змагань – козацький куліш. Ой, добра, гаряча, дуже смачна. Гаряча. Друга частина змагань – творча. Потрібно представити свою команду. Пісні, власноруч приготовлені страви, вірші та гуморески. Альбіна Хвостенко, членкиня журі, каже, головний критерій оцінювання тут – командна згуртованість. Ну, в першу чергу ми оцінюємо сукупність як колектива дітей. Ми дуже раді, коли вони працюють як один організм. Перемогла у змаганнях команда «Сталеві вовки» Костогризівської школи Олешківського району. Анна Коробова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина. 20 років у спорті, з них 17 тренує дітей. Заслужена тренерка України, майстерка спорту з тхеквондо Мадонна Баранова виховала кількох чинних чемпіонів Європи та світу. Кореспонденти Суспільного побували на одному з тренувань клубу та побачили, як готують спортсменів, які представляють Україну на світових аренах. В тхеквондо я вже 20 років. У цей вид спорту привела мене мама. У 17 років я вже почала тренувати дітей. За цей час Мадонна Баранова виховала кількох чемпіонів. На даний момент у мене три чемпіонки Європи, дві чемпіонки світу, чемпіон Європи у важкій вазі. Єлизавета Мельникова тренується у клубі 9 років. Цьогоріч дівчина підтвердила своє звання на чемпіонаті світу. Я займаюся тхеквондо 9 років, мене привели батьки. В тхеквондо мені подобається, що я можу постояти за себе. Я дворазова чемпіонка світу у ваговій категорії до 60 кілограмів. У цьому році в Болгарії я приймала участь у чемпіонаті світу. У мене було 4 поєдинки зі спортсменками з Чехії, Болгарії та Казахстану.
скажу про Мельникова Єлизавета – дворазова чемпіонка світу в особистому заліку. До мене вона прийшла у 6 років. Ліза – дівчина бойова. Від самого початку я побачила в ній перспективу. Крім того, підтримували її батьки з усіх боків. І в матеріальному аспекті, і в моральному. Микола Кучерявий почав займатися тайквандо, коли йому не було і 6 років, говорить Мадонна Баранова. Кучерявий Микола був один з наймолодших дітей. Оскільки в мене не було молодшої групи, він одразу почав ходити до старшої, де він був наймолодшим. Я й досі пам'ятаю його кругленькі оченята, якими він на мене дивився. Йому тоді ще не було 6 років. Мені найбільше подобається це боротися за перше місце, перемагати. Якими якостями мали діти спортсмени, які займаються тайквондо? Ніколи не здаватися, йти до своєї мети і наполегливо працювати. Ми виховуємо у дітях дисципліну. У самого спортсмена мають бути незламний дух, загартований характер і прагнення до перемоги. Це також дуже важливо. Аліна Олефір, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсонщина. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсона. Також заходьте на наш сайт КС «Суспільне медіа». А о 17:00 зустрічайте у цій студії мою колегу Оксану Хлєбус. Гарного дня та чудового настрою.